Хто був класним керівником, який клас був? Керівник, так, керівник, то був в мене Б-клас, керівник був Паук Михайло Іванович, от, і наш клас знаходився біля учительської, історичний клас. От, ну, цікаво тим, що свій час перша школа була взагалі, і по сьогоднішній день перша серед усіх шкіл району Золочева. От, і я горджуся тим, що я вчився в першій школі. Пам'ятаєте цей момент, коли вас мама за ручку перший раз на перший дзвоник провела? Так, пам'ятаю. Які у вас тоді емоції були? Багато квітів. А я ж хотів вчитися в школі, і то для мене було таке щось надзвичайне. Було купа квітів, я пам'ятаю. От, ну, маленький такий, що до школи. Може, пам'ятаю вже другий, третій клас. Тобто, чітко ти пам'ятаю. А це свят. Батьки вибрали школу, яку ви будете навчатися? Чи, можливо, ви щось посприяли, допомогли? Ні. То, певно, батьки вибрали, тому що, і ближче я живу тут, на Кривоносе, близенько. Так. Батьки, певно, вибрали. От. А який улюблений предмет у вас був? Історія. Однозначно, історія. Це класний керівник поплав? Так, класний керівник і, любив історію. І, скажімо, може, так не всі предмети вдавалися мені добре знання, а історія так. Я любив її. Відмінником? Ні, не був я відмінник. Пам'ятаєте ті моменти, коли батьки йшли на батьківські збори, а ви сиділи вдома і чекали, і хвилювалися? Було таке. Так, було за що хвилюватися, трохи такий розбишака був такий. Було різне. Та й школа, дитинство, юність. От. А з однокласниками зараз якимось підтримуєте? Так, ми зустрічаємося кожних 5 років. Тобто останній раз було 25 років зустріч випускників. От. І досить однокласники різні становища займають в нашому суспільстві. По різних, скажімо, навіть і не то, щоб в певних містах України. Більшість тут Золочеві. От. А так підтримуємо дружні стосунки. Здибаємося. От. Ну і само собою зустрічі робимо кожні 5 років. Так. Ну, я знаю, що крім того, що ви вже випустили цієї школи, ви часто її відвідуєте, так як ви отець і запрошуєте на урочисті свята. Так, чи останній, чи перший дзвоник. Завжди тут і присутній в школі. І мені приємно, що може і нова дирекція, і нові педагоги. І ще й старі пам'ятають мене, от, і я їх пам'ятаю. Мені приємно бути в школі. Ви всього якось звідси випустилися ще своїх дітей, сі ти привели? Ваші діти так. І старший Юра Галан, і так само і Олег Галан вчилися в тій школі, в першій школі. Так. Я так розумію, навчанням ви задоволені школою цілком? Дуже задоволений школою. Я дякую школі, що вклала мені ті знання, може трошки моя така, може лінивість, я знаю, міг би краще і вчитися, і здобути більше знання, але я вдячний за той, знаєш, то є Божий промисл, і на то є Божа воля, тобто, що я отримав певно такі знання і вступив в духовну семінарію, і закінчив сьогодні священник. А от коли ви саме зрозуміли, що вам потрібно рухатися? Певно в армії, так, військо, так. Так, після школи ще не було такого, от, а вже військо, тобто вже такий, скажімо, досвід, вік, що вже ніби трошки далі був відомо, і я хотів чимось відзначитися на цій землі. От. Ви коли були учнем, ви брали активну участь, брали якусь участь у конкурсі? А я ж, так? Я брав, тобто я був виконавцем в шкільному оркестрі. Досить, ми за школу весь час і паради, пам'ятаю, були, і грали і випускні, і там, і перші дзвоники, і останні. Тобто я був весь час, була ще у нас така досить, я собі пригадую, то, певно, і найкращий такий момент з мого такого шкільного життя, у нас була форма така гусарська в нашому оркестрі, і то мені дуже придавало такого солідності, коли я вдівав її так, ту форму, і от я був так, гарно. А на якому інструменті? На трубі, так.
А зараз час від часу? Я вже, певно, вже ні. Тобто зараз от є в нас квартет духовного, духовний квартет Левит в Злочівському деканаті. Чимось воно відбувається, те, що в музичному світі є, і... але вже духові інструменти ні. Кого б вам хотілося відмітити, з ким ви товаришуєте, з ким підтримуєте якісь знайомства? Ну як, в нас, наші однокласники, саме мені приємно, що от, батьківської ради Бойко Роман, він однокласник, тепер Губа Роксолана, Белагай Оксана, Рибачук Наталія. Тобто, ну є досить таких, що працюють не для, певно, і для себе, але працюють для загалу, для злочичан. І, тобто, люди, які в чому вже досягли свого, от, і дбають про те, щоб, певно, та школа так само була на якомусь рівні, такому першому рівні. Знаю, що батьківський конфет так. цього року, от, до святкування 160-річчя, вирішив подарувати школі статую Божої Матері, яка буде встановлена, буде така невеличка капличка, зроблена в школі ви, як Святий Отець, от ваше бачення цього подарунку. Ні, це є слушно. Це, ну, скажімо, чи навіть ті діти, які навчаються в школі, чи вчителі зранку перед наукою, перед уроками, перед заняттями. Кожен може собі підійти, скласти якісь свої побажання, свої приватну якусь молитву. Та бодай би йти поряд і перехреститися, і то вже велике значення. То й дуже, дуже слушно, дуже. Яку відповідальність ви на себе взяли, ставши святим отцем? Бачите, тут відповідальність, певно, ну, зокрема, кожен несе від, як батько, як кінцевим громадянам України, якусь певну відповідальність несе окремо. А священник, священство, тут же є трошки більше обов'язків, більше відповідальності, тому що не тільки за себе, за родину, за сім'ю, за дітей несеш відповідь, але і за вручену тобі паству. Тобто за кожного парафіянина, який свідомо довіряє тобі, йде за порадою до тебе, просить молитви. Це є дуже відповідальна така, скажімо, не тілесна, тому що, ну, ми бачимо те, що бачимо, ми маємо змогу споглядати. А от духовна сторона, це є дуже важливо. І тут на землі, в майбутньому, як складеться твої стосунки з людьми, ну і перед Богом, само собою. Хотів би ще зазначити, що вибрав цей шлях священства, ну, певно, подручені мами. Тому що з малечих літ мама мене бачила в майбутньому священником. Ну і в мене був нахил такий, що я дбав про те, аби в майбутньому піти по стезі священства. Зараз такий, скажімо, не легкий період нашої станови нашої держави, і нелегкий період, скажімо, економічний, важкий період переходу з того тоталітарного режиму комуністичного до тих вільних ринкових відносин. От. І в даний час ми будуємо храм у місті Золочеві всіх святих землі української, може, знаєте, біля інтернату, біля 4-ї школи, біля лікарні. Ну і дається, це є знову ж таки свідчення, що по волі Божій в цей скрутний час все можливо. Значить, на все є воля Божа, на все. Побажання учень, які зараз вчуться, випускникам, які вже вчилися, професорам, вдячні професорам, викладачам, вчителям, які тут працювали, які працюють зараз, які дають цю науку дітям нашим. Ну, перш за все, викладачам, вчителям терпіння. Ну, зрозуміло, досвіду. Чим раз вчитель весь час він вчиться.
крім того, що він навчає дітей, але він весь час вчиться. Досвіду вчительського, терпіння, любові, ну, дбання про те, щоб та дитина вийшла зі школи в майбутньому і сказала, так, мій вчитель був такий-такий, дуже я, ну, вдячна тому вчителю. Хотів би побажати учням, які вчаться, і, ну, перш за все, старанності, бути, певно, кращими, чим може я знаю, більше досвіду мати, більше знань отримувати. Тому що знання ніколи мене не є зайвими. Де б ви не були, але знання, коли ви отримуєте в школі, початок, це і запорука вашого майбутнього життя, вашого майбутнього досвіду.